Завершення опалювального сезону, компенсація за встановлення сонячних панелей, школа гідів та амбасадорів Вінниці. Ви дивитесь новини і ми розпочинаємо випуск. Через стрімке потепління у Вінниці завершують опалювальний сезон. Минулого року через постійні ракетні обстріли ворога по критичній інфраструктурі вінничани були змушені пристосовуватися до нових умов, жити за графіком відключень світла та тепла. Цього опалювального сезону завдяки нашим захисникам та захисницям блекаутів вдалося уникнути. Вінниця на кілька тижнів раніше завершила опалювальний сезон. Тетяна Ковальчук, керуюча одного із багатоповерхівок міста, у їхньому будинку повністю централізоване опалення. Взимку ніхто не скаржився на холодні батареї. І тепер усі мешканці підтримали завчасне завершення подачі тепла. Чесно, без питань немає. Моя завжди пропозиція все-таки економніше жити. Розумієте, тому що в країні війна, на інші потреби, саме основних мені хлопці, дівчата, які нас боронять в окопах. У будинку, де проживає Рима Нуриманівна, індивідуальне опалення, тому регулюють подачу тепла самостійно. Цієї зими було все ж таки холодно. І для того, аби зекономити, родина пані Рими вирішила утеплити квартиру ззовні. Щоб менше нам платити, зробили вот це утеплення. Тобто, вот это поквартирно, хто хоче, делает утепление. А сколько это обойдется в сумму за газ, будем уже в следующую зиму. Відключатимуть багатоповерхівки Вінниці від тепла будуть поступово. Головне, пояснюють в департаменті міського господарства, що цей опалювальний сезон для міста пройшов ідеально у порівнянні з минулим, коли через постійні атаки на критичну інфраструктуру країни відключали світло. Опалювальний період прийшов в напруженому стані, але стабільно. Громада 100% отримувала якісні послуги з опалення протягом опалювального періоду. Сьогодні значну увагу приділяється саме на співпраці з міжнародними організаціями щодо участі в різних програмах та впровадження альтернативних видів палива на об'єктах критичної інфраструктури. Питання номер один – це зробити галузь, систему теплозабезпечення і всієї громади більш стійкішою. Із завершенням одного опалювального сезону тепловики відразу почали готуватися до наступного. Місто продовжує модернізувати котельні, які працюватимуть на альтернативних джерелах енергетики. В садочках, школах та лікарнях ще кілька тижнів подаватимуть тепло. Євгенія Овсянікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Ще до початку Великої війни першими у державі проголосили програму «Зелений курс» за прикладом Європейського Союзу. Вінницька громада вже 9 років тому першою в Східній Європі отримала європейську енергетичну відзнаку, прагнучи зробити своє місто чистішим. А тепер працює над енергонезалежністю. Починають із сонячних панелей, які встановили на центрі надання послуг лікарнях. А бізнесу виплачують часткову компенсацію за придбане та встановлене обладнання для виробництва зеленої енергії. Звичайно, це перші кроки. Українську громаду надихає приклад багатьох країн Європейського Союзу. Виготовити прилади для створення мапи, відсканувати місцевість та створити цифровий варіант карти. Усе це приладдя впродовж 30 років виробляють на одному із вінницьких підприємств. Прилади та інше устаткування компанія експортує у 56 країн світу. Аерофотознімання, потім воно обробляється, потім йде відповідна перевірка до законодавства органами військовими, потім воно повертається назад в виробництво і далі потрапляє в цей відділ, і де вже ми по фотографічному зніманню наносимо всі об'єкти, які бачимо. І таким чином сам створюється карта. Зараз аерофотозйомка заборонена, польоти цивільної авіації заборонені. Наша інструкція предполагає, що ми можемо використовувати інші методи. Це поєднання аерофотознімання, раніше виконаних років та нового космічного знімання. У нас в Україні є офіційні дилери космічного знімання Максара і китайські є. Тому поєднуємо і ті, і другі. Таким чином зараз можемо виконувати картографічні роботи.
Аби не боятися блекаутів та забезпечити стабільну роботу компанії, там встановили 36 панелей з загальною потужністю 20 кВт. Вироблена електроенергія дозволяє зменшити споживання з електросистеми у половину. Окрім того, місто компенсує половину витрат на встановлення альтернативних джерел електроенергії. Ось пік оцей червоненький, це люди прийшли на роботу, вімкнули робочі всі станки. Компресори вмикаються, коли да. Такі ось пік, пік, бачите, 8:30, це коли люди прийшли на роботу. А зеленим, червоним – це загальне споживання, а зеленим – це те, що вони за рахунок зеленої відновлюваної енергії. Тарифи для бізнесу доволі таки високі. Ми платимо там до 10 гривень за кіловат електроенергії, тому ми порахували, що окупність має бути досить непогана. І вирішили встановити сонячну електростанцію. Ми не знали навіть до цього, до встановлення такого детального інформації, не мали про власне споживання, тому ми почали з 20 кВт. Ну а далі за нагоди будемо розширювати. Зараз ми знаємо вже власне споживання, десь у нас ну, протягом дня коливається від 15 до 30 кВт. Тобто ці 20, в залежності від погоди, від сонця, вони покривають так від 20 до 80-90% нашого споживання. Вінницька громада першою в Україні запустила програму зеленого курсу, тим самим стимулюючи перехід бізнесу на альтернативні джерела енергетики, відмовляючись від газу чи вугілля і компенсуючи встановлення сонячних панелей або вітряків. Програма розповсюджується на малий, мікро і середній бізнес. Я хочу наголосити, що великий бізнес не приймає участі в цій програмі, тому що бюджетні асигнування є обмеженими. Але якраз такі підприємства, як от аналітика, на якому працює 45 працівників, ми підтримуємо. Вони подалися на компенсацію, буде розгляд комісійний. Сьогодні ми вийшли для того, щоб пересвідчитись, що все працює. Ну і відповідно виконком прийме рішення, якщо документи всі відповідають заявленим. Зелений курс був прийнятий містом ще 2 роки тому, і вже півсотні підприємств громади встановили альтернативні джерела електроенергії. 16 з них подали заявки на компенсацію. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. На дорогах Вінниці почали малювати дорожню розмітку та оновлювати смуги руху. Такі роботи комунальники проводять раз на рік, саме навесні, коли дозволяють погодні умови. Цього року працювати почали по вулиці Грушевського. Наносять світловідбиваючу фарбу на пішохідні переходи та дорожні розмітки. Так, працівники комунального підприємства з організації дорожнього руху дбають про безпеку водіїв та пішоходів. Через те, що частина працівників захищають Україну на фронті, працюють в неповному складі. Така ситуація в країні, йде війна. Багато чоловіків позабирали в армію захищати нашу країну. Осталися обмежені придатні. Не вистачає робочих рук. Комунальники малюють повздовжну розмітку спеціальною маркувальною автівкою. Старої розмітки на пішохідних переходах майже не видно. Роботи з маркування дороги комунальники проводять один раз на рік і саме навесні. Як правило, це круглий рік проводяться роботи по технічному обслуговуванню світлофорних об'єктів, до заміни та встановлення дорожніх знаків, інформаційних таблиць для розкладів руху громадського транспорту. Можна сказати, вже традиція, майже кожен рік починаємо нанесення дорожньої розмітки. Саме цієї ділянки – це одна з узлових і досить завантажених площ. Наступно у нас планується площа Каличанська на сьогоднішній день. І відповідно далі, по першу чергу, це перехрестя на магістральних вулицях. Вже далі будемо переходити до більш приватного сектору. Магістральні вулиці не такі це завантаження. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. 10 вінничан завершили навчання у школі гідів та амбасадорів Вінниці та отримали дипломи. З 1 березня учасники курсу відвідували тренінги та лекції з історії, психології, ділової української мови та інших дисциплін, аби дізнатися більше про історію Вінниці та навчитися її цікаво розповідати туристам. Це був перший випуск. Групи набиратимуть і надалі. Студентами школи можуть бути як професійні гіди, так і початківці. Навчання для амбасадорів міста безкоштовне. Про початок реєстрації повідомлятимуть на сайті Офісу туризму Вінниці.
швидко і дуже насичено минули 4 тижні в школі гідів та амбасадорів Вінниці. І вже в суботу ми символічно нагородили амбасадорів, учасників першого нашого модулю дипломами від Офісу туризму Вінниці про проходження такого курсу, унікальними значками міста ідей і, звичайно, солодощами з нашими такими гастробрендами. Тішить той факт, що це люди, які обрали для себе унікальну, відповідальну, вкрай важливу місію закохувати в наше місто всіх оточуючих. І я впевнена в тому, що вони справляться з цим навіть на 200%. Адже майже половина з них виявили бажання продовжити навчання в школі гідів та амбасадорів Вінниці. І я маю надію, що вони зможуть навіть в майбутньому працювати професійними гідами. Спочатку повномасштабного вторгнення жителі села Радівка Калинівської громади у місцевому клубі облаштували невеличкий волонтерський центр. Тут для захисників плетуть маскувальні сітки та кікімори. А ще збирають продукти харчування та одяг. І все це відправляють на передову. Більше про роботу волонтерів будемо говорити з Іриною Бондар, завідувачкою Радівського сільського клубу. Вітаю вас! Розкажіть, як саме допомагаєте нашим захисникам? Допомога нашим захисникам не обмежується лише в плетінні сіток. Ми для наших хлопців виготовляли різні смаколики: бендерики, вареники, налисники, пироги, салати. Також виготовляли тушонки, каші, паштети. Ми ризикнули і зібрали кошти і купили хлопцям дрон. Також ми збирали провізію, не лише провізію, теплий одяг, продукти харчування, побутову хімію для військових частин, для переселенців, постраждалих від зруйнувань Каховської ГЕС. Хто вам допомагає у виготовленні сіток, чи вистачає рук? Перші наші сітки ми сплели з початком повномасштабного вторгнення. На той час долучались до плетіння усі охочі – школярі, вчителі, односельчани. Ми плели з підручних матеріалів, рибацьких сіток. Люди зносили старий одяг, простирадла, які ми різали на потрібні нам розміри. Коли запаси людей скінчилися, наша робота стала на паузу. Але ми не могли стояти осторонь, склавши руки, тож самі почали шукати місця, де можна придбати основи і матеріали для плетіння сіток. І розподілили обов'язки між нами чотирма. Заворотна Алла у нас в клубі працює художнім керівником. Вона займається збором коштів. Набокова Ганна – керівник народного ансамблю «Рута М'ята». Вона займається підготовкою матеріалів для плетіння сіток. Горностай Зоя працює оператором ГРС. Приймає замовлення від військових, відповідає за відправку сіток військовим. А я, в свою чергу, відповідаю за придбання основ і матеріалів. Якої допомоги потребуєте і як можна долучитися? Зібрати кошти нам допомагають не лише односельчани, але й самі військові, а також друзі і знайомі, які живуть за межами нашого села. Оскільки замовлень у нас багато, коштів, звісно, не вистачає. Тому ми неодноразово звертались по допомогу до наших підприємств. Печерський Ігор Анатолійович і Валентин Анатолійович – керівники підприємства «Радівське» неодноразово відгукувались на наше прохання. А також депутат Калинівської міської ради Печерський Анатолій Ігорович також неодноразово допомагав нам із матеріалами. Оскільки війна триває, у нас гостро стоїть потреба у матеріалах і основах. Тож, якщо хтось хоче допомогти, ми будемо щиро вдячні.
Також ми в соціальних мережах і наших сторінках у Фейсбуці ми регулярно розміщуємо пости із реквізитами для збору коштів. Для нас цінна кожна гривня, навіть найменший донат для нас дуже важливий. Ірина Бондар, завідувачка Радівського сільського клубу, була з нами на зв'язку. Будівельники, реставратори, архітектори та слюсарі – ці професії стають більш затребуваними в Україні, особливо зараз, коли держава намагається відбудовувати міста після ракетних обстрілів росіян. Що таке робота реставратора, маляра та монтажника, показали студенти Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 у молодіжному центрі «Квадрат». Там пройшов ярмарок вакансій для старшокласників з вінницьких ліцеїв. Майбутній реставратор та маляр Алла Чернонов показує, як працювати з трафаретом. Він допомагає у розписі та декоруванні стін та меблів. Бути реставратором Алла мріяла з дитинства. Ми робили трафарети, тобто декоративне оздоблення. Ми наклеїли трафарет, нанесли декоративну пасту і поступово заповнювали весь трафарет. І вже потім ми знімали залишки пасти, щоб у нас вийшов дуже гарний малюнок. Також ми додали кольори, щоб вже при кінцевій роботі у нас декоративний елемент був різнокольоровий і більш кидався в очі. Про те, що таке бути будівельником, слюсарем та реставратором, на майстер-класах показали старшокласникам студенти професійного училища номер 5. Ярмарок вакансій для випускників вінницьких шкіл влаштували у молодіжному центрі «Квадрат». Ми розпочинаємо такий проєкт «Ярмарка вакансій». Він буде масштабний. Уже в середині квітня ми запросимо два училища. Це буде друге і четверте училище. Вони будуть презентувати свої професійні вакансії, які є. Локації будуть розміщені по всьому молодіжному центру. Понад 70 років Вище художнє училище готує реставраторів, художників, будівельників, малярів та столярів. І саме ці робітничі професії стають рідкісними на ринку праці. Але саме вони найбільш затребуваними під час відбудови України після ракетних обстрілів росіян. Ми живемо в умовах війни. Прийде мир, прийде перемога, і нам буде необхідно спеціалістів для відбудови нашої держави. Наше училище спеціалізується саме на будівельних напрямках, на будівельних спеціальностях. І я думаю, це наш внесок в перемогу, підготовка кваліфікованих робітників. Вінницька громада підтримує та фінансує розвиток профтехнічної освіти, зміцнюючи виробничу базу навчальних закладів. У Вінницькій міській територіальній громаді на території обласного центру громади розташовано 8 закладів професійно-технічної освіти. З 2016 року з невеликими перервами вони знаходяться на фінансуванні у бюджету Вінницької міської територіальної громади. І ведеться підготовка за 23 робітничими спеціальностями. Спеціальності різноманітні, є унікальні спеціальності, які більше не готують в області жодний професійно-технічний навчальний заклад. Є більш поширені робітничі спеціальності, але від того не менш вартісні на ринку праці. Особливо зараз, коли наша країна перебуває в стані війни з Російською Федерацією, коли потерпає наша економіка, коли руйнується наша інфраструктура, коли потрібно буде відновлювати особливо південні, східні регіони. Впродовж кількох місяців у молодіжному центрі «Квадрат» ярмарки вакансій проводитимуть інші коледжі та училища, які продемонструють важливість професійно-технічної освіти. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Зібрати 150 тисяч гривень на 10 FPV-дронів цими вихідними планують на благодійному ярмарку у Вінниці. Відвідувачі заходу зможуть придбати вироби ручної роботи від майстрів за донат. Також, зареєструвавшись, можна взяти участь у виготовленні солодкої вати. Теж за донат. Більше про ярмарок будемо говорити з його організаторкою Анною Шацькою. Вітаю вас! Доброго дня! Розкажіть детальніше, що саме можна побачити та придбати за донат на ярмарку? На ярмарку в цього разу будуть представлені різноманітні вироби крафтові наших виробників з Вінниччини, власне, як з області, так і з міста.
Це будуть і прикраси ручної роботи з натурального каміння, і наші улюблені гострі соуси, і крафтові сири, і мед, свічки, в'язані іграшки, все, що так люблять наші вінничани. Програма заходу саме у неділю. В неділю на 14-ту годину ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитися саме до програми. Будуть виступи вокальних студій, будуть виступи музичних колективів, танцювальних колективів, а ізюминкою нашого шоу стане лазерне шоу від студії «Світфайр», світодіодне шоу від діток різного віку. Це дуже ефектно, тому запрошуємо. Крім того, наголошуємо, що в суботу долучайтеся до майстер-класу з виготовлення солодкої вати. У нас ще є місця, тому реєструйтеся також на другу годину дня. Ви вже багато разів організовували благодійні ярмарки та збір коштів на дрони для захисників. Скільки коштів зібрали на попередньому такому заході і що придбали за них? Попередня ярмарка була ініційована задля збору коштів на екіпірування для 59-ї бригади. Тоді ми зібрали 35 тисяч за два дні і всі кошти передали на подальше придбання для хлопців екіпірування саме. Це була не вся сума, вся сума збору була тоді 59 тисяч. Не закрили, але ми зробили свій значний вклад. Далі просто продовжили також з майстрами збирати кошти за донат. Я думаю, що цього разу ми також за один день, за два дні не закриємо, тому всіх закликаю долучатися до донатів, тому що сума реально велика, а зараз FPV-дрони на фронті, всі ви знаєте, наскільки вони зараз необхідні. Скажіть, будь ласка, для тих, хто не зможе відвідати ярмарок, як можна долучитися до збору коштів? Дивіться, у нас є посилання на сторінці Plaza Park, де буде проходити ярмарка, є QR-коди, є посилання на банку. Все дуже автоматизовано, все дуже зручно, зробиться в два кліки, ви переходите за посиланням і донатите будь-яку посильну вам суму. Я вам дякую і, звичайно, бажаю зібрати необхідну суму для того, щоб допомогти нашим захисникам наблизити перемогу. Дякуємо вам. Запрошуємо всіх ще раз 30-31 березня з 11 до 19.00 у Plaza Park на першому поверсі. Слава Україні! Героям слава! Анна Шацька, організаторка благодійної ярмарки, була з нами на зв'язку. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.